Доброго вечора. Слава Україні і слава героям, хто її боронить. В свою чергу знову будемо пробувати щось змінити і чимось допомогти. Сьогодні буде відео про керамічні бронеелементи. Вони, в принципі, є в нашому асортименті, але в роздрібному продажі їх до цього не було. Ми допомагали з їхньою поставкою фондом певним, великій кількості для різних підрозділів на початку війни повномасштабної, далі там, в інших волонтерських проєктах. Це спільний продукт наш і американської компанії TeamKate. Розповідь про ці елементи я розділю на дві частини, і вона буде трошки довга. Чому потрібно це зробити? Тому що тут є історія і є технічні характеристики. Почнемо з маленької технічної сторони. Дана плита в розмірі М має вагу 2,2-2,4. Розділена вже на розмірі S, M, L. Постачатися буде комплектами. Вперед-зад вони трошки відрізняються по розміру для кращої ергономіки використання, розміщення на тілі користувача. Забезпечує захист від всіх наявних загроз при мінімальній вазі, що дає можливість бронежилеті з бічним захистом, м'яким і, скажімо так, напашником, досягнути ваги виробу 6,5 кг. Це майже в два рази менше, ніж бронежилети модульному Міністерства оборони в використанні з металом. Це з технічної сторони. А з історії, чому історія? Якщо ви слідкуєте за цим каналом, то там було відео про ДСТУ 8782 десь півроку назад. Це якраз у нас була спроба внести зміни в стандарт і, скажімо так, легалізувати в Україні плити 4-го класу. Тому що ми його постачали як плити 3-го через те, що при мінімальній вазі неможливо досягнути ефективного захисту від ось такого боєприпасу. Велика енергія і плита 4-го класу, яка буде давати без м'якого балістичного підпору, захист по травмі від ЛПС має мати вагу 3 з чимось, да? А ми хочемо 2,2. Це кілограм, це 2 кілограми на бронежилеті. Це спина, мобільність, рухливість, можливість уникнути ураження уламками при обстрілі. В принципі, по суті, це життя. Насправді, весь захист – це важлива штука, тому що це життя і кров людей, хто його використовує. На превеликий жаль, якось так сталося, що у нас в країні не зовсім рахуються речі. Але і перемога буде тоді, коли буде усвідомлення. А щоб воно з'явилось, про це треба перш за все говорити і пробувати це змінити. І тому перша справа була зробити якийсь коннект з технічним комітетом, написати листи, там, прохання, роз'яснити, пояснити, зняти відео. Тобто це все було. Це все було і це все закінчилось тим, що змін ніяких не відбулося, тому що сказали, це півтора року, а вас технічний комітет не включимо, а у вас мало досвіду, ми там дядьки з сивими бородами не тільки сидимо, хто в схемі, хто кричить, що не в схемі. Насправді, я думаю, що цей орган не має права на існування по суті. Тобто і прожирає гроші, протирає штани. Тому що в воюючій країні майже за два роки не спромогтися зробити якісь зміни в законодавстві, щоб покращити щось, не проводити аналіз, уражень, цього всього тільки там десь в Фейсбуці прочитати про 7-10 або ще якісь там піар-історії для того, щоб хтось десь щось на чомусь прикурив. Це дико. Це дико. Мені це, не те, що болить. Я не розумію, як таке може бути. Але це не є сказано для того, щоб якось нагнати якусь апатію і паніку. Ні. Це я говорю для того, щоб появилось розуміння і бажання рухатися, змінювати і досягнути перемоги справжньої, такої, як вона мала бути. Щоб наші діти потім не вирішували ці питання, які не вирішили ми зараз. В зв'язку з тим було проведено, скажімо так, комплекс заходів по розробці технічної документації, конструкторських документів, по закупці певного обладнання. І наскільки це цікавий шлях, скажімо так, що навіть стандартизовані уламки, які стріляються по станагу, нам прийшлося виготовляти самим в розмірі і для цього зробити певне оснастку і обладнання. Але ми це зробили. Чому ми це зробили? Тому що згідно розв'язання Офісу Головнокомандуючого, до використання в Збройних силах допущені бронеелементи, бронежилети, шолома тощо, які видаються Збройними силами, закуповуються за бюджетний кошт. Там є певні питання, про це вже згодом. Або ті, які масово
що було у 22-му році, закуповували з хлопцями за свої гроші, дівчатами, жінками, сім'ями, волонтерами, постачалися Збройні Сили. Але вони мають мати підтверджуючі документи, що вони відповідають стандарту. Тут навіть питання не в рівні захисту, там 3-й, 4-й, 5-й чи 6-й, а в відповідності стандарту. Тобто, що зараз говорять, там плита керамічна 6-го класу, скажу вам так, що 99% плит, які в Україні, відповідають 6-му класу самостійно. Тому що там ось такий боєприпас. Там велика енергія і керамічний бронемент буде давати травму. Якщо буде метал, там 12 мм, то і вага буде така 8 чи 9 кг одна плита. Разом з тим було розроблено методику. Ця методика була погоджена з юристами, проведена юридична певна робота. І тому дана бронепластина зараз виходить на роздрібний ринок з показником не балістичної стійкості від куль, а з показником балістичної стійкості від уламків. Ось такий виламок вагою 2,8 грама на швидкості 1000 метрів в секунду. Він є також термозміцнений, має 31 одиницю твердості, по-моєму, якщо пам'ять мені не зраджує. І дана плита 100% захищає від даного виламка. Но разом з тим дана плита захищає від такого боєприпаса, це 7Н10ПП, який є в 4-му класі. Такого боєприпаса 7Н6. І 7Н6М – це 3-4 клас там, відповідно. Такого боєприпаса – це 3 клас 7Н62. Такого, який у 5-му – це БЗшка. Да? Саме цікаве – такого – це 7Н22 російський. Ну і в мене його зараз немає тут з собою, але 7Н39 – самого, скажімо так, в кавичках модного боєприпасу загарбника. Ігольник. Від всього спектру з уламком, які загрози є, і все саме головне захищає від ігольника. Це все має документальне підтвердження. От є протокол, тут вирізки з нього ви побачите, да? Справа і зліва. Ми провели ці всі тести, розробили документацію, і найближчим часом ці плити з'являться в нас на сайті. Це була історія. З технічних характеристик вирішили внести зміни чуть конструкцію, покращили. Ті, що постачалися раніше, мали чуть-чуть інший показник по балістичній стійкості. Зараз вони у нас перш за все йдуть в трьох розмірах. Про розміри вам скажу, що от якщо подивитися сюди, це рентген знімок людини, 48-й розмір одягу, плита С. Як ми бачимо, вона не зовсім тут вірно розміщена, але ми бачимо, що ось серце, ось скільки залишається місця, то від 48-го до 52-го М. С нижче 48-го, з 52-го вище – це LXL. Тобто по вазі дані плити будуть реалізовуватися в комплекті, тобто передня і задня. Вони відрізняються, передня трішки ширша, задня трішки вуща і вища. По вазі 2 кг і 2,2 С. 2,2, 2,4М, 2,8, 2,9L. Загально бронежилет в розмірі М з м'яким балістичним напашником, боками, може мати 6,5 кг. Тобто це достойна вага з достойним захистом. І тепер ще з правильними документами, які відповідають українському законодавству. На превеликий жаль, все, що робимо, недавно аналізував, розумію, що мушу це робити, тому як роблю це для тих, кому це допомагає, да? Роблю для справжніх, ті, які виконують роботу, ті, які штурмують посадки, хоча мали би робити інші речі, ті, які роблять якісь вчинки для того, щоб керівництво могло доповісти наверх швидше за інших і отримати якесь відео в Телеграм чи ще кудись, і, в принципі, зробити таку роботу. Ті, які втрачають життя, здоров'я, кінцівки. Ті справжні, для кого я працюю. Я ніколи не хотів бути у своєму житті зручним для всіх. Я розумію, що велика частина людей, напевно, не розуміє, про що тут іде мова, і, напевно, воно їм і не потрібно. Але до перемоги я буду робити свою роботу саме так, як я і вмію. До речі, оці всі речі з розробки технічної документації, юридичного супроводу і пошуку, на секундочку, чесно, пошуку шпарини
для того, щоб поставити бронепластину, яка дійсно захищає, і дати можливість людям її купити. І потім, якщо, не дай Бог, отримає поранення, щоб в нього були документи, щоб він сім'я, ну, щоб він отримав виплати на лікування, ще якась історія. Да? Тобто потрібно розробляти цю всю історію, знаходити, юридично підтверджувати, розуміти, що буде. Хоча технічний комітет одним рішенням за декілька хвилин міг це все змітити. Щось тут не так в цій ситуації. І зміни відбуваються тільки там, де їх вимагають. Якщо я про це говорю, ви це знаєте, ви це розумієте. І, напевно, колись буде можливість, тим дядькам подякуйте. А наразі, найближчим часом на сайті доступні до продажу ці елементи. Частина роботи довжиною в рік.